успіх своїми руками. З поверненням до студії RTI, я нагадаю, що мене звати Вадим Яцун, і саме зараз розпочався успіх своїми руками. І в цій годині переді мною сидять завжди цікаві, завжди актуальні люди, які не сидять на місці, які знають, як себе в цьому житті організувати, не знаю, примінити, реалізувати. Це дуже класна штука, це дуже мотивує, як мене, так і тих, надіюся, хто нас слухає. Тож, переді мною сьогодні сидить Марія Тимчук. Власне, сьогодні позиціонуємо її як поетесу, але чесно вам скажу, це далеко не єдиний, скажімо, аргумент в сторону діяльності самої Марії. Тож, привіт, радий тебе бачити в цій студії. Доброго вечора. Дивися, я знаю, що ти брала участь у нашому конкурсі «Вільні люди» на RTI, і, наскільки я розумію, ти його не перемогла. Так, саме так, брала участь у конкурсі, не перемогла. Ну, це не так, як виправдання, а можливо тому, що більшу я перевагу... Я не до того то питаю, що це виправдання. Знаєш, це я до того, що не перемогла, але сьогодні прийшла в рубрику «Успіх своїми руками». Так, тож... вже з виданою книгою, так, яку я все-таки видала. Так, тому що, можливо, більшу перевагу надавали людям, які співають. Mm-hmm. І це правильно, тому що зараз книговидання не є таким популярним, як... люди, які співають. Тобто вони якось швидше можуть просунути свій продукт. І це теж важливо щось на цьому якось заробити. Слухай, тобто навіть продюсер, який був у студії у нас, він казав, там була дівчинка ще, яка співає, і він каже, ну, без образ і вірші, він сказав, він навіть похвалив мене тоді. Був, ну, це приємно. Ще не менш важливо, тому що коли тобі хоч скажуть приємні слова, це але дозволяє ти не переможеш. Рухатися вперед. Да, і матеріально тобі не допоможуть, але це дозволяє рухатись вперед, тому що тебе заряджає всередині. Ти знаходиш нові ідеї, правильно, нових людей, ти рухаєшся далі і своїми ручками робиш свій успіх. Ну це, знаєте, ми сьогодні будемо, до речі, говорити про те, що все ж таки Марія видала свою книгу, збірку своїх віршів. І, ну, я так розумію, на той момент яку суму ми розігрували, не пам'ятаєш? 10 тисяч гривень. Я так розумію, ти знайшла тих людей, яких підтягнула під цей захід, чи сама власними коштами, власними силами догребла, все ж таки видала? Мені не було потрібно 10 тисяч, потрібно було 6. Угу. Половину з цих кошків зібрала сама, ну, тобто зі своєї заробітної плати, а от іншу половину мені допомогли люди зібрати, я зробила оголошення на Фейсбуці і сказала, от така справа. Треба якщо гроші. Хтось може, так, допоможіть. І люди буквально через 5 хвилин після того, як я опублікувала пост, мені надійшли перші гроші на карту. А за який період зібрали ці гроші? За який період? Ну, приблизно скільки треба було, знаєш, щоб, ну, може, когось змотивувати зараз. Ну, я зібрала за тиждень десь ці 3 тисячі. А, балдіть. Ви знаєте, от це... зараз в Україні не без добрих людей, правда ж? Да, звісно. Але зараз я роблю друге видання, і вже мені якось незручно, ну, робити оголошення знову, тому що я розумію, яка ситуація в людей. Тобто, люди допомагають постраждалим. А то і все інше. Так, допомагають діткам, ну, зараз, і це правильно, так має бути, тому що... Ну, їхнє здоров'я – це найважливіше, це найперше. А людина, яка, ну, в якої здоров'я ніби все гаразд, то вона повинна рухатись сама. Тому я зараз, ну, стараюся і сподіваюся, навіть, можливо, до Нового року буде друге видання. Тобто вже так скоро? Так. А звідки в тебе таке, от, знаєш, ну, хтось пише сам для себе, пише для соціальних сторінок, бажання отримати і саме потримати в руці результат своєї роботи? А ви знаєте, люди взагалі по великому рахунку діляться на дві категорії – люди-процеси і люди-результат. Тобто є люди, які обожнюють процес роботи, кожного дня якусь таку діяльність, їх це захоплює. Так, я теж люблю і рутинні робочі дні, але я люблю результат. Тобто, якщо проходить тривалий проміжок часу і немає результату, вже як не такий настрій, тобто має бути результат. Ну, якось так. Інколи я навіть нетерпляча. Я б хотіла, щоб він був швидше. І це правильно. Так, і так буває. Ну, думаю, як це зробити, щоб швидше, як. І в результаті знаходиться вихід. Тому що, ну, коли думаєш, вирішуєш, то в тебе ймовірність висока, що ти доведеш це до кінця. Абсолютно вірно. У мене тут є такі, знаєш, трошки сторінки твоєї біографії. І наскільки я розумію, ти взагалі спеціаліст у галузі біології. Закінчила, власне, факультет біології, екології та біотехнології. То розкажи мені про це. Це зовсім, в принципі, інша сторона твоєї життя. Так. Чи працюєш ти в цій сфері паралельно творчості своїй?
В цій сфері я не працюю. Працюю за другою освітою, працюю менеджером, тому що я дуже люблю організовувати події, організовувати, ну, взагалі, роботу людей, ну, надихати навіть когось, інколи це виходить, люди кажуть. Тому працюю за другою освітою. А щодо першої, я спочатку планувала бути, ну, після закінчення школи, бути вчителем. Угу. І я дуже поважаю, люблю цю професію. Але вона не приносить грошей, на жаль, абсолютно, мені здається. На жаль, вона не приносить. І мені це наскільки боляче, тому що саме від учителів залежить наше майбутнє. Це кожна правда. Успішна доросла людина, витоки цього успіху ще зі школи, зі шкільних часів, коли крім, ну, крім знань академічних давалося виховання. Ну, коли вчителі казали, дитино, старайся, все, ну, розраджували когось, ну, потім вже підлітковий вік і там діти всяких таких. Так, так. І дуже важливо, щоб були педагоги. І от така зараз, як у них заробітня плата, це просто... Це виживання. Так, да, на жаль, так само у лікарів. Ну, ну, мене, я не через цієї причини. Я, що можу сказати... Часто ходжу на виховні години. Це те, про що я хотів теж зачепити. От про це давай поговоримо теж. Ти приймаєш участь все ж таки у житті школи українській. Яким чином? А я люблю дітей. Я просто обожнюю їх і їхню жагу до знань в їхніх очах. Коли, боже, ну, маленьке створіння підходить і питає: а чому так? А скажіть, а як в цій ситуації, що зробити, як себе повести? І ти відчуваєш, що ти маєш це робити. От, і педагогіка мені дуже подобається. Ну, я, ну, ви всі, ми, думаю, виросли на творах Сухомлинського. Ну, тобто, і час від часу вчителі мене запрошують, навіть тут у Києві, що дуже приємно, просто дуже, на виховні години або на уроки позакласного читання. А як вони тебе знаходять? Через соціальні соцмережі. Сфери? Так, я думаю, що через соцмережі. Просто пишуть, ми чули про вашу роботу, про вашу творчість, там читали так. Десь, і чи не могли б ви до нас прийти, так, просто так, сказати так. Про себе? Я приходжу, ну, до речі, я навіть фотографії в мене є, але фотозвіти я не виставляю в соцмережах. Угу. Тобто те, що я роблю якось, не знаю, не поширюю, так, ну, угу. Просто роблю. І от коли діти підходять і кажуть, напишіть в щоденнику мені побажання, або дають свої такі гарні, яскраві блокноти, анкети, ага. Напишіть вірші, вони вибирають, листають ці віршики. А слухай, напишіть. До сих пір роблять ці анкети, які робили раніше? Роблять, це мене так розчулило. Боже, як це мило. Одні одним пишуть. Да, вони такі класні, вони сфотографуєтеся з нами. І от ця перша книга, тут навіть деякі вірші, ті, які я написала у шкільному віці. Mm-hmm. Бо перший конкурс, який я виграла, це конкурс радіопрограми «Школяда». Mm-hmm. Така програма є на українському радіо і зараз, до речі, коли приїжджаю додому, я її слухаю. І, тобто, дітям близьке, тому тут родинні цінності, тут любов до України, тут... І діти дуже гарно сприймають. І педагоги мені дякують, тому що завдяки, кажуть мені, вони змогли урок провести корисно. Достойно якось, і презентувати, да. В принципі, ту діяльність українських поетів, молодих, це важливо, мені здається. Так. Дивися, бачу тут, що ти також учасниця програми стажування молоді у Верховній Раді України. Вах, що це таке, і звідки, і куди, і на що? Ой, програма просто крутезна. Саме стажування змінило хід подій у моєму житті. Mm-hmm. Тобто це був переїзд до Києва. Це було на четвертому курсі навчання на біофаці в Чернівцях. Mm-hmm. І я побачивши цю програму, зрозуміла, що... А в якій сфері там стажування саме відбувається? В усіх сферах. Тобто ти приїжджаєш і тебе, ну, умовно кажучи, по всій Верховній Раді таскають? Розкидують всіх, кого куди. Ну, це я так висловлююсь, може, не зовсім коректно, тому що у всіх комітетах Верховної Ради, так? Які охоплюють всі сфери діяльності. Mm-hmm. Тобто неважливо, чи людина там вчиться, ну, транспортом потім буде займатися, чи вона культуролог. От, і я подавалася в Комітет з питань екологічної політики та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ага. Але є ще програма стажування у центральних органах виконавчої влади.
І я теж подавала заявку, і я прийшла в Міністерство екології та природних ресурсів. Mm. Це був рік. Перше, це був переїзд до Києва. А фактично, чи даються там якісь гранти на проживання? Чи ти просто отримуєш можливість бути тут і значатися? Якщо повний робочий день з 9 до 6 працюєш, то є стипендія в розмірі $100 на той час було. Може, вона зараз вища. Але що дається? Перше, це знайомство. Ну, звичайно, там, вибачте, левел такий. Молоді з усієї України. Друге, даються знання. Третє, досвід. Я стажувалася в відділі з питань євроінтеграції. Угу. І це... То просто ти вникаєш в ту всю роботу, документообіг, написання інколи і службових записок, організація круглих столів, і в такому ритмі це дає те, що ти в майбутньому можеш бути хорошим працівником, неважливо, у приватній, приватному секторі чи в державному. Тобто програма стажування – це, ну я не знаю, рух. Людей активних, людей, які хочуть розбудовувати країну, і не просто хочуть, а роблять, можуть і будуть. А можуть і будуть, роблять хороші справи. І знаєте, так приємно, от проходять роки, і випускники цієї програми завжди про себе заявляють. Так. Слухай, чи плануєш взагалі, можливо, в майбутньому працювати в Верховній Раді, працювати в комітетах, працювати, власне, в політичній сфері? Бо ти вже маєш досвід, ну, ти маєш досвід організовувати, як мінімум, свою книжку, як максимум ти працювала там. Так. Чесно кажучи, наразі, можливо, в найближчі роки, можливо, ні. Тому що, ну, така зараз ситуація. Це навіть позорно працювати в Верховній Раді. Ну, якби це смішно не звучало все ж таки. Так, ви так вмієте влучно сказати, я тут підбираю ще слова якісь. Я трошки, знаєш, сорому не маю. От, можливо, з часом, так, так. Повернуся туди, перед тим набувши досвіду, можливо, пройду стажування за кордоном, тому що потрібно розвиватися і працювати над собою. А дивися, знаю, що ти займаєшся і взагалі кандидат в майстри спорту України із хортингу. Сьогодні, до речі, були хлопці, представники, я так розумію, цього виду спорту. Я, чесно кажучи, коли мені, знаєш, дали про тебе інформацію, думаю, наплутали щось, дали інформацію про хлопців. Ну, типу, знаєш, з іншої сторінки. А виявляється, що переді мною сидить пані, вам тут не видно, а вона така висока, красива на шпіляці. Пристойно виглядає вся чоловіча команда, яка сиділа напередодні і готувала перед нами програму, звернула увагу, повірте мені, займається єдиноборствами. Займаюся. Розкажи, звісно. Звідки ця ідея і взагалі про цей вид спорту, мені особисто. Хортинг? Так. Національний вид спорту України. І він об'єднує тих людей, які підтримують наш національний спорт, які ідейні. Тобто це не просто спорт, а це ціла філософія. Тобто це виховання, починаючи навіть з молодшого шкільного віку, у дітей любові до України, патріотизму, здорового способу життя. Угу. Тобто це не тільки фізичний розвиток і саме єдиноборство, а він відбувається в комплексі із морально-етичними і духовними цінностями. І зараз хортинг дуже стрімко розвивається, ну, буквально з кожним наступним днем, тижнем все більше людей приєднуються, дізнаються, і навіть звертаюся до вас особисто, просто зайдіть на сайт хортингу, просто в гуглі ввести слово хортинг. Я думаю, що перша силочка так, буде наша. І ви зрозумієте всю масштабність. Тобто є Всеукраїнська федерація хортингу. Ага. Крім того, є Всесвітня федерація хортингу, в яку входить уже більше, ніж 20 країн точно, точну цифру не можу сказати. І навіть у вересні цього року в Польщі відбувся кубок на першість світу із хортингу. Так, саме так. І це не просто спорт, а це щось більше. Це наш національний український спорт. А в чому фішка? Це, я не знаю, як гопак бойовий, чи що це таке взагалі? Ні, це... Не бойовий, ну, просто я, я не розумію, зараз такі питання від блондинки, це називаю, для людини, яка взагалі нічого в цьому не розуміє. Це єдиноборство. Тобто є певний стиль рухів, так, є звісно, абсолютно... Звісно, набагато,
досконаліший, ну, кращий, ніж, наприклад, у карате. І дуже багато людей, тренерів, а також спортсменів, які раніше займалися іншими видами спорту. Перейшли в цей вид спорту. Так, ви розумієте, вони зараз переходять, тому що вони бачать, наскільки в ньому, ну, вдосконалена техніка, наскільки він об'єднує людей, і плюс, що він український, угу, наш, національний. Дай Боже, щоб з часом, ну, через певний час він став олімпійським видом. І я переконана, думаю, в нас є всі шанси, тому буде, що, як ти кажеш, що він набагато досконаліший, ніж так, багато видів спорту. Тому що він, назва Хортин, ой, я навіть не сказала, походить від острова Хортиця, це логічно. Звісно. І там козацький все він сказано, зародився. Тому що це козацькі традиції, боротьба. Тобто це Хортинг в себе, це все, ну, якби до теперішніх днів. Ну, приніс, а чи використовується шабля там, чи щось таке? Бо якщо це козаки, можливо, якісь інструменти, які там використовуються в цьому єдиноборстві? Чи я зараз зовсім лізу не в ті дібрі? Ви знаєте, що я вам пораджу? Просто знову ж... Загуглите. Короче, знову якщо, той самий знаєте, Google. Сьогодні вже про це в ефірі говорили, але я ж, знаєте, ну, якщо маю доступ, скажімо, к тілу, я вже вирішив запитатися. А дивися, бачив, що ти їздила з ансамблем «Сьоме почуття», їздила до Ірпінського військового госпіталю. Тобто ти, в принципі, підтримуєш волонтерський рух, який зараз діє в Україні. Я розумію, що ти, напевно, ти його підтримуєш своїми віршами, чи як ти підтримуєш? Звісно. Тому що ансамбль, вокальний ансамбль «Сьоме почуття», це ансамбль студентів авіаційного університету ІКПІ, керівник якого є Світлана Токар. Я наразі не співаю. Тобто, єдине, що я можу зробити, це декламувати вірші. І вони їздили в Ірпінський військовий госпіталь, я теж поїхала з ними, написала спеціально вірш. Буквально за один вечір написала, який називається «Наші герої». Його, ну, концерт розпочався з цього вірша. І знаєте, я розумію, що я маю це робити. Само собою, я не підтримую ці події, які зараз відбуваються, але я підтримую людей, яких ці події зачіпають, які ставлять на вівтар от цього нашого такого кращого життя, нарешті, ну, якогось нормального, вони ставлять своє життя, своє здоров'я. От, і в тому госпіталі є як молоді хлопці, мої однолітки, так само і дорослі чоловіки, яким уже й за 50, і вони воюють, і, ну, ну, там же на лікуванні люди, хтось біль, ну, хтось важко поранений, хтось менше, і ви розумієте, їм би бути вдома зараз і онуків своїх, ну, бавитись з ними. Так, а молодим зараз би зустрічатися з своїми теж дівчатами, ну, думати про кар'єру. От, і це люди, які, ну, це мінімум, що я можу зробити, розумієте? Тому що ми всі любимо Україну, любимо, ми робимо свою роботу, всі люди. І, ну, просто, знаєте, я після цього візиту, я розумію, от я люблю Україну, ну, в комфорті, в теплі. А вони зовсім в інших обставинах так, живуть, це важко так, дуже. І ми розуміємо, насправді, що відбувається, всі розуміють, але змінити не можемо, ми просто, ну, залишається якось так наїдитися. Просто підтримати вірити, хоча б. І підтримати, Час невблаганно біжить, у нас з тобою залишилося буквально зовсім трошки часу, і я би дуже хотів від себе особисто, щоб ти зачитала щось на кінець, якраз саме таким от красивим поетичним способом ми поставимо крапку в моєму сьогоднішньому ефірі. І, власне, так підведемо до новин. Ой, навіть не знаю. Зачитаю, напевно, якщо час біжить швидко, коротенький вірш, який називається «У кожного правда своя». «У кожного правда своя. Тому не буває одної. Своїм набундюченим я цураються правди святої. Нікчемні упудала кляті, що часто приходять до влади. На вічнім ганебнім святі живуть без усякої правди. А люди прості – це герої, та зовсім не трублять про це. До бою сердешні без зброї ідуть, не ховають лице». От так от, така прекрасна гостя в мене сьогодні, Марія Тимчук. Шукайте її в соціальних мережах, і я думаю, вам буде що почитати. Дякую тобі за приємний ефір, а ефір продовжиться. Далі Богдан Красавцев. Дякую. Успіх своїми руками.